Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Романчук. Сьогодні в наших гостях Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Пані Наталі, я вас дуже рада бачити. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з виплатом пенсій? Чи все нормально? Як, в якому режимі працюєте? Ну, розпочну з того, що органи Пенсійного фонду області працюють в штатному режимі. Ми щоденно приймаємо пенсіонерів і громадян, які звертаються до нас на прийом. Якщо озвучувати деякі цифри, то протягом того періоду, коли розпочалися бойові дії, до нас звернулося більше 30 тисяч пенсіонерів, ну і не тільки пенсіонерів, осіб, тому що звернення є і з різних питань. Практично 50% від цієї кількості – це особи, які звернулися особисто до наших приймалень і до сервісних центрів, і 50% – це, які звернулися дистанційно, тобто за номерами гарячих ліній. Звертаються з різними питаннями, з такими ж, як і в мирний час, це і документи на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, це консультації, роз'яснення, виплата допомоги на поховання, тобто ми приймаємо, знову ж таки наголошую, в штатному режимі з тих питань, з яких ми консультуємо і займаємось. Що стосується пенсійних виплат, за таким звичайним графіком у нас виплатний період відбувається з 4 до 25 числа кожного місяця. В березні місяці фінансування закінчено раніше. Оскільки була і прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів ще наприкінці лютого, саме з тих питань, щоб провести виплату пенсії у березні у стислі терміни. Тому на сьогоднішній день всі пенсійні виплати профінансовані і через всі пенсіонери, хто через банківські установи отримує, хто через поштове відділення, виплата пенсій проводиться і повністю вся сума профінансована. Крім того, на що іще хотілося би звернути увагу, саме з 1 березня поточного року було проведено перерахунок пенсій пенсіонерам, була проведена індексація пенсійних виплат. Також була відповідна постанова Кабінету міністрів. Тобто підвищення відбувалося на коефіцієнт 1,14. Але, знову ж таки, прошу всіх звернути увагу, що на 1,14 індексувався не розмір пенсії, а індексувалася середня заробітна плата, з якої проводився розрахунок пенсії. Тому всі ті пенсіонери, які мали право на підвищення пенсійних виплат в березні місяці, вони отримали пенсію в підвищених розмірах. І також постановою було передбачено, що мінімальний розмір підвищення становив не менше 100 гривень. Ті пенсіонери, яким призначена була пенсія протягом 19-21 років, і які не мали права на проведення індексації, їм була встановлена фіксована сума 135 гривень. Тобто це радує, що все ж те планове, так би мовити, підвищення. Все планово, все відпрацьовуємо. І все добре. Скажіть, будь ласка, давайте нагадаємо, як до вас можна ще раз звернутися, так, в пенсійний фонд, як онлайн, і чи приходити, чи краще зараз все ж по телефону щось вирішити? Можна і особисто, і за телефонами гарячих ліній, і через відповідний веб-портал Пенсійного фонду. Тобто можна дистанційно, можна особисто. Тобто наскільки зручно для пенсіонера або особи, яка звертається до Пенсійного фонду. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація стосовно наступної, так, квітневої, так, пенсійних виплат? Хочу заспокоїти всіх пенсіонерів. Виплата пенсій буде проведена, і сьогодні вже органи Пенсійного фонду, незважаючи на те, що ще не закінчився березень, ми вже працюємо над формуванням виплатних відомостей на квітень місяць, тому виплата пенсій буде проведена 100% в квітні місяці.
Чи були якісь ще зміни, крім індексації, починаючи з початку війни, з 24.02? Я вже згадувала про відповідну постанову Кабінету міністрів, яка була прийнята 26 лютого поточного року, саме яка стосується порядку виплати пенсій під час бойових дій. Було визначено, тобто було передбачено, що якщо пенсіонер отримує пенсію через банківські установи і з якихось причин уповноважений банк здійснювати виплату пенсій не зможе, то свої пенсійні виплати пенсіонер може отримати в будь-якому відділенні Ощадбанку. Для цього йому необхідно звернутися до відділення Ощадбанку, надати паспорт, довідку про свій ідентифікаційний код, і виплата пенсії буде проведена. Що стосується тих пенсіонерів, які отримують пенсію через поштове відділення, і їм із-за бойових дій прийшлося змінити своє фактичне місце проживання, то тут є теж механізми отримання пенсійної виплати. В даному випадку ця особа звертається до органів пенсійного фонду вже за місцем фактичного знаходження, куди вже переїхали. І є варіант отримати також або через Ощадбанк, або через поштове відділення за місцем фактичного знаходження. Для цього особа звертається до органів пенсійного фонду, надає також паспорт, ідентифікаційний код, і вже органи пенсійного фонду на центральному рівні, Пенсійний фонд України разом з Укрпоштою, з Ощадбанком надалі вирішують ці питання. Я так розумію, що в нашій області так вже є внутрішньо переміщені особи з України, які приїхали до нас і вже з такими заявками зверталися. Зверталися. До нас звернулося за весь цей період 323 особи. 323 особи. Так. А взагалі, наскільки це проблематична процедура? Немає, не можу сказати, що це проблема, це не проблематично. Необхідно тільки звернутися, надати відповідний документ, і потім всі ці питання вирішуються нами на центральному рівні. Можливо, ще щось варто додати так нашим глядачам? Я думаю, що ми... Ну, в основному всі ті питання, які на сьогоднішній день, те, що стосується виплати пенсії, знову ж таки повторюсь, але органи пенсійного фонду працюють в штатному режимі, тому заспокоюю всіх, все буде проведено, все буде отримано, тому ніяких збоїв в цьому питанні не буде. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Говорили про пенсії в Дніпропетровській області, тож все добре, вони виплачуються. Навіть у нас є планова індексація, тобто фактично підвищення так. Пенсійних виплат. Так. Дякую, що до нас завітали. Сподіваємося, що наступного разу з вами зустрінемося після перемоги. Звичайно, ми переможемо. Слава Україні, героям слава і смерті ворогам. Дякую, що були з нами.